Цього тижня у Чернігові настане справжня осінь. За даними обласного гідромецентру, на наш регіон насувається великий циклон з європейської частини Росії. Він принесе з собою холодну вітряну погоду з невеликими дощами. Денна температура може впасти до 12 градусів тепла, а вночі, 20 та 21 вересня, місцями ймовірні заморозки на ґрунті.